32 канали з високою якістю зображення. Головний аргумент під час зміни аналогового телебачення на цифрове. Усе, що потрібно зробити – купити спеціальний тюнер та приєднати до телевізора, якщо ваша техніка не має вмонтованого. Більше незручностей виникне у жителів віддалених куточків області. Люди, які живуть в такій місці, вони теж будуть мати деякі проблеми, але ці проблеми вирішуються дуже просто. К сет-топ-боксу додається просто ще одна антенна, кімнатна, яка ловить дециметровий діапазон волн. І от, собственно, на цьому всі проблеми повинні закінчитися. Однак, чи дійсно звичайної антени вистачить для жителів сільської місцевості, стане зрозуміло після 1 вересня. Наразі у нашому регіоні залишається близько 8 каналів, які ще не отримали ліцензію на цифрове мовлення. Спеціалісти заспокоюють, вони нікуди не зникнуть. Просто продовжать ефір у аналоговому форматі, проте тільки до нового року. Ті ж, хто ще бажає потрапити у цифру, можуть отримати шанс у випадку, якщо Національна рада телебачення збільшить кількість місць у сітці цифрового мовлення. Є перечень документів, які потрібно подати в Національну раду, для того, щоб заявити своє бажання, отримати цифрову частоту і далі продовжувати працювати в ефірі, передавая свій сигнал цифровим способом. А от глядачам 11-го каналу хвилюватися точно не треба. Компанія вже 7 років має потрібну ліцензію, то зовсім недавно її продовжила ще на такий самий період. Тому відключення аналогу відчують лише користувачі звичайних антен. Невдовольство у тих зрителей, які дивилися нас в аналогі. Тобто для них вещання аналогове прекращається. Тому їм необхідно приобрести либо тюнер Т2, либо телевізор з функцією прийому Т2. Тож, якщо ви досі користуєтеся аналоговим телебаченням, самий час подумати про придбання тюнера, аби не пропускати улюблені серіали або новини. Та якщо для більш сучасного покоління такі зміни не проблема, то для пенсіонерів – цілий квест. Наступного тижня наші кореспонденти відправляться у віддалені частини області і з'ясують, як літні люди зустріли перехід на цифрове мовлення та у яку копійку їм це влетить. Єгор Ромахло, Євген Хісний, новини 11-го каналу.